вітам всіх наших клубовичів. Діше маємо дощ цікава ситуація. Будемо її розв'язувати. Сабіна мовила, що ми отим вже постараємося одещ од роз'яснення волосів, понівеж по останніх кольоризаціях. Сталося так, що частина волосів просто почала ще крушити. Ми діше зробили, що ми вже розширення волосів, ще не допрацювали того розширення, але постараємося якнайвінцей стінч тих дуже моцно присушених концівок. Далі ситуація вигляда настимпуюнцю. По моцному роз'яснянню, потім ще було зроблено пасемка. І зараз маємо малюткий одрост своїх натуральних волосів, мені вінцей, на 7-8 пожомі ясності. Стив на 6 пожом ясності, з гури 7-8. Не хочемо вінцей роз'яснювати волосів, мусимо єднако щогнути ладний блонд. Пропоную зробити пасемка, але не роз'яснячим, тільки фарбом роз'яснюючим. Я знайшла вам продукт, то буде дійсно експеримент. Продукт, який є створений по то, щоб хронити волосся перед простуванням хімічним. Але коли вичитала вам склад, зрозуміла, що буде нам абсолютно пасував для забезпечення тих концівок перед роз'яснянням фарбом роз'яснюючим. Він завіра целюльози, завіра гліцерин, і, напевно, створює нам дуже файну варству охоронну на тих дуже-дуже моцно роз'яснюваних концівках. Чи забезпечимо в той спосіб ясні концівки від моцного впливу засади. Я накладаю тільки вилучення на поніщені чешні дуже моцно роз'яснюваних концівки. Очевидно, по роз'яснянню, по кольоризації концівки єднак зостануть ясніші, ніж позостала частина волосів, але єднак ми трохи можемо під ясніттям темнішим частину вирівняти контраст кольористичний. Продукти, які служать для простування волосів, теж дуже засадові продукти. Також абсолютно не буде жодних проблем з пункту відзення хімії, якщо ми застосуємо цей продукт для забезпечення волосів перед засадовим фарбом. Особи, які учасничують в наших курсах кольориметрії, напевно, вже відзвом у цьому ході. На темат хімічних процесів і на темат складників в продуктах для роз'яснення і до кольоризації ми вже на наших курсах мовимо давно. Цей продукт дозволить нам на волосах створити варству охоронну і в цей спосіб можемо забезпечити волосся перед моцним діянням засади. Я вибрала фарбу роз'яснюючу 12-18 і 12-2. Хотіла б, щоб фарба роз'яснююча мала можливість ще трохи знеутралізувати непожонтаний підкот роз'яснюючий, який, напевно, у нас вийде в тракті під'яснення. І намішам дві частини 12-2, одну частину 12-18 з оксидантом 12%. Що дуже буде працювати, закладаю з фолія. Тим більше істотним є застосовувати найвищий процент оксиданту, поніваж фолії не буде достатньо повітря. Фарба роз'яснююча є продуктом дуже засадовим і потребує для поправної нейтральної реакції хімічної відбирати тлен, вивальняти тлен з водоутлінюни. Того тлену, мабуть, дуже. Також оксидант, мабуть, найвінкший. Видвук залицень продуцента фарба роз'яснююча, мабуть, вимішана 1-2,5. До мішанки фарби з оксидантом не додає жодних плексів, бо то не є роз'яснювач. Фарба роз'яснююча теж роз'яснює волосся, але діяла на трохи інших засадах. Я волосся вже перед діянням засади забезпечила, так що зараз будемо
скупячи на безпосередньо накладанню ладних рефлексів. Застосуємо універсальну сепарацію для узискання найліпшого ефекту та кольоризації. Універсальну сепарацію мілішми на вебінажі, який відбувся. Не пам'ятаю, коли, але є, напевно, в нашій групі Urine Art Club. Також, якщо хочете побачити, запрошуємо сердечно. Стараємося накладати фарбо-розрішні юнти найближче у дросту. Але однак стараємося забарцю не входити на стрефи моцно розрішнених волосів, які посмарувала целлюлоза. Стараємося не завіяти фолію по боках, щоб однак повітря трапляло поміж фолією на восі. Окей, я вже зробила тильну частину, зробила два ряди фолії. Зараз я вже приходжу до праці з передньою частиною голови і теж буду робити дві частини, два ряди під укосом, трохи легко діагональні відносно поверхні голови. Теж починаємо з тилу, поволі примішуємо ще до пасма, вибіром рівномірні. Стараємося висвітлять вугільні, вибирати ті пасма не більше широкощем 20 мм. Стараємося накладати якнайближче у дросту. Вугільні праця з фарбом розрішення йонсом, як у продуктом для пасемок, є вугільні дуже вигодно, бо ваша фарба не пухне так, як роз'яснять, не є потрібно потім, хоча ж не конечно, не мусить бути нейтралізації по розрішненню фарбом розрішення йонсом. Але ефекти часами навіть ліпше за взгляду на якості волосів, коли працюємо фарбом розрішення йонсом, а не роз'яснячим. Фарба розрішення йонсом потрапить скінчити процес кольоризації волосів, роз'ясняння і замикання вусик волосових, містити продукт розрішення йонсу, такий як порошок, люб крем, люб паста, містити нам такі ульги не даю. Окей, ми вже скінчили накладати пасемка, по впливі 50 минут можемо мити і укладати. Окей, вже минув час відповідний. Ми поволі щунгами фолії. Мушу почекати, допоки трохи фарба на волосах остигне, бо ще з реакція хімічна трохи, то все ще нагжало. І як тільки остигне, вже буде могла умити шампунем по кольоризації, постколор, і наложити маски теж за квашайонцю. Кольор найліпший до іжева, коли температура оточення є, так би, мусимо трохи охолити волосся, фарби на волосся. Коли працюємо фарбом розрішення йонсом, не конечно волосся по розрішненню мусимо бути тоновані. Ми акурат зараз тоновачі не бендємо. Накладаємо сером регенеруйонси на волосся і починаємо волосся сушити. Ми вже скінчили нашу працю дійшовши, можна побачити ефекти. Мам надію, що за наступним разом, коли будемо робити подобне розрішнення волосів за допомогою фарби розрішнюючої, узискаємо ще більш ясніший ефект. Для мене дійсно було найважнішим заховати якість волосів, бо ніж кінцівки, насправді, потребують міцної уваги за взгляду на їх стан.
І хочу зліквідувати моцний контраст поміж темним одростям і ясними кінцівками. За допомогою фарби розрішення юнці нам вдалося відзискати дуже файний ефект. Окей? Дуже дякую, моя кохана модельця, за дійшей. Дякую. І вам теж дякую за увагу і до наступного відтінку. Па-па!